Перше пісня апостола Петра, другий розділ, 24 і 25 вірш. Перше Петра 2:24. Він, Христос, тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми умерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви оздоровилися. Ви були, як ті вівці, заблукані, та ви повернулися до пастиря опікуна ваших душ. Христос тілом своїм підніс гріхи наші на дерево. Адам з Євою разом із плодом, який вони зірвали з дерева, з забороненим плодом, гріх взяли з дерева. Ісус Христос же наші гріхи відніс знову на дерево. Ціль смерті Господа Ісуса Христа Петро показує з двох сторін. Звільнити людей від гріхів і щоб люди отримали від нього силу жити для праведності, жити іншим життям. Христос був розіп'ятий, щоб люди могли звільнитися від гріхів. Коли людина кається, навертається до Господа, то звільняється від гріхів. А якщо людина вже безгрішна стає, тому що Христос гріхи поніс на дерево, Христос має владу звільняти людей від гріхів, то людина безгрішна, значить свята. Людина стає святою. Плоди Христового страждання – це наше освячення. І коли ми отримали від нього цю святість, прощення гріхів, нам треба і надалі берегти цю святість, яку він дав нам. І не тільки берегти святість, а й надалі освячуватися. Воля Божа, освячення ваше, пише апостол Павло до Солунян. І також після до євреїв він пише: пильнуйте про мир зі всіма і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Без святості ніхто не побачить Господа. Але що допомагає нам освячуватися? Як на мене, саме головне – це Слово Боже. Коли Христос молився до Батька Бога, він молиться і каже: освяти їх істиною своєю, слово Твоє є істина. От освяти їх словом Твоїм, словом Божим ми освячуємося. Тому Слово Боже треба вивчати, треба знати Слово Боже і треба жити згідно Слова Божого. Петро писав цей лист, це післання він писав, коли ще були раби. І якщо раб якимось чином ставав вільним, на нього чекало інше життя. Він якби попадав в інший світ. І бувало, що вже вільний сам повертався до свого пана, щоб знову стати рабом. Тому що він не знав, як жити на волі. Він не знав, як вижити в тому, де він ніколи не жив. Чи навіть коли людина переїжджає з одної країни в іншу, і не знаючи порядків, які в цій країні, такій людині нелегко адаптуватися до того життя. Я пам'ятаю, розказував один єврей, Могльовський, він ще давно, ще 80-ті роки виїхав в Ізраїль. Виїхав в Ізраїль, влаштувався на маслозавод працювати. Ну, в нас як привикли? Якщо працюєш на маслозаводі, то діти мають їсти масло. От він думав, що і там так само. Прийшов, працює, дивиться, ніхто не дивиться за ним, нічого. Ну, візьму кусок масла. Пройде чи не пройде? Пройшло, на другий день треба більше взяти. Щоб не тільки дітям було, а вже і щоб можна було ще комусь дати, на щось виміняти. Ну, така натура єврейська. І він день за днем бере, несе і нічого не каже. Він каже: от хорошу роботу до жінки знайшов. Роби
і зарплату получу, і ще й дивлюсь, скільки масла додому наношу. Але прийшло дві неділі на проходні, і кажуть йому, ось до ваша трудова, і ми у вас більше не нуждаємося. А де ж моя зарплата? А йому показали то все, як він то масло кусками крав. Кажуть, ото ваша зарплата, що ви понесли додому. Петро пише, що ми воскресли для нового життя і нагадує, що є різниця між минулим і теперішнім. Як людина живе, жила до того, як вона покаялася, і як вона має жити після того, є різниця. І Петро пише, колись ми блукали, колись кожен жив, як хотів. Це було, звісно, небезпечно. Як вівці, коли далеко від пастира. Вони не захищені. Так і ми були незахищені, коли ми жили, як хотіли. Сатана міг робити з нами що завгодно. Він мав силу над нами. Але коли ми повернулися до Господа, коли ми вже біля пастира, то Він нас захищає. Господь лишає сили, і Сатана вже не може з нами робити те, що Він хоче. Без Господа ми були духовно заблукані, а тепер повернулися до пастира і опікуна душа, щоб жити під його опікою, під його захистом, під його керівництвом. Коли в Єгипті вже забули про Йосипа, народ ізраїльський був там як раби. Вони були без права там. Вони були настоящими рабами. Цілий народ був рабами, в рабстві. І Бог вивів їх із Єгипта, і Бог хотів бути їхнім пастором. І Бог каже, буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. Бог дав їм заповіді на горі Синай, щоб народ жив по цих заповідях, щоб народ жив іншим життям. Так, як Бог хоче, щоб вони жили. Але коли вони жили, як самі хотіли, коли вони блукали, то вони потрапляли в небезпечні ситуації. А коли вони поверталися до Бога, вони були благословенні, і Бог захищав їх від всяких негараздів. Тому що вони поверталися до Нього, і вони були близькі до Нього. Вони були з Ним. Петро пише, що Христос сам своїм тілом підніс наші гріхи на дерево, щоб звільнити нас від гріхів і дати силу жити для праведності. Христос помер за гріхи всіх людей. Але щоб покладатися на Нього, щоб Він опікувався, треба померти для гріха. Треба прийняти Його жертву. Треба визнати, що Він за мене вмер, за мої гріхи, і попросити, щоб Він звільнив мене від моїх гріхів. І вже жити іншим життям. Не для себе, а для Божої волі. Також апостол Павло в Посланні до Римлян 6 розділі пише, як мають жити вже ті люди, які звільнилися від гріха. Послання апостола Павла до Римлян, 6 розділ з 8 вірша. Коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає, смерть над ним не панує вже більше. Бо що вмер він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і заживих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатися його пожадливості, і не віддавайте членів своїх гріхові на знарядя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знарядя праведності. Віддати себе Богу, а члени на знарядя праведності, пише апостол Павло.
щоби звільнити нас від гріхів і дарувати нам нове життя, Христос був розіп'ятий на хресті. І хліб і чаша, яка сьогодні перед нами, нагадує нам про це. Нагадує, що Христос був прибитий цвяхами до дерева, і Він, стікаючи кров'ю, помирав на хресті, але помирав за наші гріхи. Ради того, щоб наші гріхи були прощені, щоб ми могли отримати святість і щоб ми могли отримати благословенну і щасливу вічність. Щоб ми пам'ятали, що Його ранами ми оздоровилися. Щоби дорожити Господом і жити для Нього. Щоби слухати цей Його голосу і не блукати, а жити так, як Він хоче. Жити так, як написано в Слові Божому, тому що це є інструкція для християнина. Інструкція, як поступати, як жити правильно, щоби бути спасеним, щоби бути щасливим. І бути близькими до Господа. Завжди старатися бачити розп'ятого Господа не тільки на Голгофському хресті, а й скрізь, де ми буваємо. Тому що Він сьогодні живий, Він Духом Святим присутній на землі. І Він сьогодні там, де кличуть Його ім'я. І написано, де двоє чи троє зібралися в ім'я Моє, там я серед вас. Це сказав Христос. І сьогодні Він тут серед нас. І Він хоче дарувати нам свою святість. Хто ще не звільнився від гріхів, хто ще не отримав цю святість від Господа, хто ще хоче стати святим, Він ще сьогодні пропонує це. Тому хай Господь допоможе нам отримати святість, берегти цю святість і надалі освячуватися. Тому що написано, Господь каже, будьте святі, бо я святий. І ми прочитали, без святості не побачить ніхто Господа. Ми хочемо побачити Господа, ми хочемо бути з Ним. І ми будемо з Ним, якщо ми будемо вірити, довіряти. І будемо бачити Його біля себе, і будемо постійно закликати Його в своє життя. Якщо ми будемо біля Нього завжди, то ми не будемо блукати. А наше життя буде благословенне ним. Йому слава. Амінь. Помолимося.